Івано-Франківську обласну державну адміністрацію пікетували активісти Комуністичної партії України. Вони висловлювали свою незгоду з політикою Міжнародного валютного фонду і незадоволення підвищенням цін на газ для населення. Вже давно Івано-Франківськ не бачив такої кількості червоних серпасто-молотастих прапорів, під якими народний депутат від КПУ Андрій Найонов вивів групу прихильників комуністичного ладу на вулиці обласного центру Прикарпаття. Привід для акції занепокоєння підвищенням цін на газ дещо дивний, зважаючи на те, що фракція КПУ входить до провладної більшості, а отже також причетна до всіх дій уряду. Однак перед місцевими виборами про соціальну справедливість не говорить тільки ледачий. Сьогодні ініціювали ряд питань, які дійсно мають державне значення. Це Міжнародний валютний фонд і ті обов'язки, які нав'язує нам Україна. Воно відражається дуже сильно на людях, особливо на Івано-Франківській області. Тому не зря сьогодні ми ініціювали, люди ініціювали мітинг, а я вже попросив зустрічу з людьми. Хто прийде, то прийде. Звісно ж, буде зустрічі і в районах, проїдемо. Я думаю, в течение нескольких дней мы еще встретимся с руководством города, ну, потому что эти вопросы нужно взаимодействовать, решать. И если они не решаются, то надо их требовать выполнения. До речі, той факт, що за газ Україна платить Росії, депутат у своєму виступі дипломатично обминув. Так само не згадав про не так давно підписані Харківські угоди, відповідно до яких Чорноморський флот залишився в Україні в обмін на так званий дешевий газ.